Башту одного з найкращих російських танків розкрутили ось ці два воїни 47-ї окремої механізованої бригади. Командир і навідник Бредлі Сергій та механік-водій Олександр. У притул ворожий танк вони бачили вперше. Там реально сердечко почало калатати. Це був лише другий їхній спільний виїзд. Сергій у грудні тільки повернувся з навчань у Німеччині. Я вам не передам, що таке побачити танка в приціл. Я говорив на навчаннях, не дай Боже, щоб я побачив танка в приціл. І так склалося, що побачив. І занадто близько. Там же ж перший екіпаж приїхав спочатку. У них щось не вийшло. Тоді прийшлось нам на характері туди заїхати. Били все підряд. Спочатку були бронебійні, потім теж в нас виникли типу, труднощі, але, так сказати, колись іграв в комп'ютерні ігри, я сповнив все, коротше, і як бити ті танки, і куди бити, бо, я мав його зупинити любою ціною. Із-за того, що в мене були проблеми з бронебійними, я просто почав його робити сліпим, щоб він звідти не уїхав. Олександр на Бредлі пересів після звичайного авто. Раніше він був водієм у батальйоні забезпечення. До цього що ви водили? Нічого, машину просто. Я був... З машини пересіли на Бредлі? Ну так, після навчання. Я б сказав, що він в мене буде головніший, чим я хоч і командир, і навідник, тому що якщо він мене завезе і вивезе, це вже щастя. Сергій же був штурмовиком на Запорізькому напрямку. Після проблем зі здоров'ям його відправили опановувати Бредлі. Того дня їхня бойова машина висунулася на підтримку саме піхоти. Ми розуміємо, що ми їдемо допомагати нашим хлопцям, які в окопах, тому що танк може працювати по них. Ну і тому ми мусимо виїжджати, хоч і ми ризикуємо теж. Да, страшно, дуже сильно страшно. Ну, ми відпрацювали, я думаю, що ми добре відпрацювали. Бредлі призначена для ведення бою, підтримки та транспортування піхоти. Така техніка псує плани ворога. Дуже сильно вони хочуть нас зловити. Це небезпечна техніка. Ми дуже багато вже зупинили. І ще будемо зупиняти, якщо вони будуть їздити. Біля цієї бойової машини вибухнула міна, Бредлі посікло осколками. Екіпаж неушкоджений. Перебило. Тут перебило, ось де. Вон де. О, це маленьке. Машина виїжджає сюди, а ми швидко як бригада. Ремонтуємо, як на підстопі. Боліди заїжджають, які і до нас. Приїхали, швидко відремонтували. Поїхали далі, хлопці. Щоб ремонтувати американські БМП, ці хлопці теж їздили на навчання до Німеччини. Нам треба повністю замінити. Тут вже відкрутили його, зараз на тій машині треба буде те саме зробити. Бредлі використовували здебільшого у теплих країнах. Війна у Перській затоці, операція «Щит пустелі» в Саудівській Аравії для підсилення американського контингенту в Сирії. Українські морози, зізнається Євген, додають їм роботи. Тобто все ж таки американська техніка під наші морози не підлаштована, ні? Скажу чесно, що ні. Сергій же разом зі мною вкотре переглядає відеозустрічі із танком. Каже, завдалий бій хотів би у відпустку, щоб нарешті взяти шлюб із коханою. Планував, думав, може мені за цього танку хоч відпустку додому, щоб вже офіційно одружитися. Не дали? Ну, ще про це ніхто не розмовляв. Та поки що з побратимом завтра він готується на чергове бойове завдання.